Регіональний поїзд 817 ворож вам партії відходить від другої платформи. Побігла. Цей приказ ви подивіться за який год. Ну і що? Там уже куча отмін на цей приказ. Викиньте його, нікому не показуйте. Да ладно. Я вам серйозно кажу, 11-й год. Який час год? І що? Викиньте його, нікому не показуйте. Угу. І поудаляйте те, що ви поснімали. Скажіть те, що забрещає. Я вам знаю, на території станції Денний швидкісний поїзд Інтерсіті номер 780 з полученням Київ-Суми прибуває до третьої платформи. Нумерація вагонів хвоста поїзда. Потім оплата. Шановні пасажири, просимо вас завчасно приготувати проїзні документи, за якими буде здійснюватись поїздка. Будьте уважні та обережні, не стійте близько біля краю платформи. Ви куди направляєте? Додому. Додому, як все. Так давай быстрее. Я плачу. Ну, давай побыстрее, бо вони тут так довго стоять на пути. Так. А ну подожди, чтобы мы ждем порции. Я думаю, что не все. Все. Ви не можете показати. Виживайте, хай підходять. Вони тут, хлопці. Ну так і що, я буду ждати? Подовжу. Що за зйомка всього подвижного составу? Що він движеться в будь-яке направлення? Що за зйомка?